дивлюсь фінальний матч відкритого чемпіонату України Героїв АТО під егідою ФФУ. Фінальний матч ми змагалися з командою Житомиру за певній боротьбі. Ми виграли 3-0, використали свої стандарти, і це принесло нам успіх. Дякую всім організаторам за чудову атмосферу, за чудовий рівень змагань. Також дякую всім командам за високий клас футболу та всім побажаю щастя, здоров'я і натхнення. До зустрічі на футбольних майданчиках.